Привітики, привітики. Зачищає трошки територію, бо це в нас добавка тут сіно. І тінок падає сюди, і тут паршиво росте попід можу трава. От і трішки розчистив територію тут. От воно тут чуже, тому так. Забрали оці гіляки, що змогли. Та й все. Ну хто, Петя розчистив. Я тільки ході знімаю. От, і з цього боку так само. Трішки розчистив усього. І ще позрізаю оце, де велике грубе. Так що ось так. Так що працюємо. Я, правда, ось гавчик є. Я взяла ось у граблі, трошки хочу підгорнути оцю всю дрянь. І подивимося, що з того вийде. Вже покажу по ітогу. А там оці дрова хтось там забере. От, може ось по сусідству дідусь. От. А може хазяїн. То розберуться вже. Чуєш, коту? Не чує, вітер дує. Чуєш? Кажу, хто молодець? Петя молодець. Іди, кидрані бабці. Який гарний сидить. Красень. Знаєш про нього? Махай привіт всім. Щось собі надибав. Сидить, кліпає. Глуши, гайда роботи. А можна я постою? Може, не поможе? Ну, ладно, зараз поможу трохи. Так, щось такі справи. Ходила додому по справах. Це, думаю, піду подивлюся, що там Андрійович уже напиляв. Так що, а ви поки мені підписуйтесь. Ставте лайчики, коментуйте і дивіться далі. Трошки ділимося, що ми робимо в селі. Роботи хватає завжди. Сьогодні холодно. А, як ріже, ап. І впало. Так, щось так, десь є далі. Опа. Тут вже ось розчистив. Зараз я візьму, загребую оце все. Ось вже роз... Це саме. Молодець. Хто молодець? Петя молодець. Ось як гарно вже стало. Трошки ще згребли сміття, захекалася, наробилася капець. Бо це ж оця територія чужа, і там оце чужа. Але воно позаростало, і нам тінок на город. І воно тут нічого не росте, і тільки воно листя на півгорода, де ось огребла. Дай, на що воно нам? Та й ми трошки розчистили. Петро Андрійович розчистив, а я так, трошки підгребла. Хто молодець? Петя молодець. А воно листя всього досюди було, до такого полоса, ну де ось чорне дуже. Та й нащо воно нам, щоб воно це листя було, і тінок оцей був, що трава не росте і не сохне воно тут нічого. А ці б теж бажано було поприбирати, але ну це таке, побач. Тільки пеньки поставалися. І трошки ось розчистили, буде ясніше трошки. Правда, сьогодні таке вітрисько дує, може вам чути. Так що розчистили, розцесамили. Хазяї. Без роботи не можемо сидіти. Зараз підемо до діток, глянемо, що вони там, як вони там. Дітки маленькі, ціплятка. Може водички треба долити, чи ще там що зробити.
Подивимося зараз. Та й ціпок злетів. І тут ще були акації такі, теж кущі. Теж трошки росте саме, бо вже не їхати не можна було нічого, треба ще висікти сокиркою. О, ну, красоту зробили. Молодці. На, красота. Тепер буде гарна кожана красота. Хоч раз сказав, що красота. Де, котиська? Наверно, каже. Так, щось такі діла. Пішли ми додому. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Ставте лайчики. Подивіться, яке болото все поналипали. Але, тим не менше, роботу зробили. Ой, вибачте. Фух, так що такі справи. Потопали ми вже додому. Будемо робити ще щось друге. Там поритись, колопоритись. Роботи вистачає. Ось так. Як це. Ой, вибачте. Так що ось такі справи. Потопаємо, а ви поки що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте і всім пока-пока.